Це у нас Hugong Extreme 160ED. Ось така у нього модяка. От. Всередині здоровенний вентилятор. Свистить як сумасшедший. Проганяє повітря через радіатор і сюди на вихід. Чим відрізняється від звичайних, там, наприклад, від того ж самого штурма, який ми користуємо. Всього обмотка не просто полакована, а обмотана, не пам'ятаю, як цей матеріал називається, але він термостійкий. Далі ще із цікавого, правильний вимикач, який розриває обидва дроти. І є заземлення. Ніяких недотягнутих болтів не бачу. Одна плата. І з цієї сторони у нас отака от захисна плівочка. Побачимо, потестуємо. Що він видає по струму, чи відповідає струм вихідний тому, що показує індикатор. Ну, коротше кажучи, попробуємо. Бо старий штурм щось останнім часом почав занадто звеніть. І, скоріше всього, скоро кончиться, тому що висить він у нас в гаражі. За ним там ми не дуже з ним цяцькаємося. Летить на нього і ошурки від болгарки, і все таке. Єдине питання в цього апарату це те, що у нього сфокусуйся. Коротше кажучи, саморези тут вони явно вже позривали пластик. Тобто їх, скоріше всього, закручували, ну, от тупа камера. Давай, фокусуйся. Ну, коротше кажучи, вони позривали пластик. О, нарешті тобі дійшло. Отакі. Оце. Все, що тут всередині нього є.